Вітаю! Ви дивитесь телепроект «Школа здоров'я». Завжди про актуальне, що стосується кожного. Тема онкології, здавалось би, відома вже всім, але тим не менше, досі це одна із п'яти найпоширеніших причин смертності. І сьогодні в мене в студії чарівні гості, з якими я буду про це спілкуватися. Всеволод Кушнірук, начальник відділу епіднагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань, лікар-епідеміолог Державної установи Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас! Вітаю! Та Марія Хакімова, головний спеціаліст управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради та сімейний лікар. Вітаю. Добрий день. Власне, чи справді, як я сказала на початку нашої програми, це актуальна тематика? І чи цьому взагалі присвячується зараз у такий складний для України час якась увага? Так, тема дуже актуальна, тому що навіть є такі прогнози Всесвітньої організації охорони здоров'я, що до 2050 року захворюваність і, відповідно, і смертність, незважаючи на розвиток і нових методів діагностики і лікування, буде зростати. І зараз також смертність від онкології займає провідне місце після серцево-судинних захворювань по смертності. Якщо говорити про Україну, то в нас це друга причина смертності в державі, також після серцево-судинних захворювань. Яка от зараз ситуація в Франківську, якщо у вас є якісь дані, можливо, в Україні, в масштабах світу, якими цифрами ви володієте? Насправді 4 лютого в неділю відзначався Всесвітній день боротьби проти раку, і, власне, з його нагоди влаштовуються різні заходи, які спрямовані на профілактику, тобто на попередження і на раннє виявлення онкологічних захворювань. Такі заходи будуть впродовж цього тижня проводяться і будуть проводитися в наших міських закладах, наприклад, окрім інформаційної освітньої роботи, це також будуть додаткові огляди спеціалістів, тому що якби хворобу завжди легше профілактувати, ніж потім лікувати. Це будуть і виїзні огляди у села нашої громади, віддалені, де людям складніше добратися, дістатися медичних закладів. Їх будуть оглядати вузькі спеціалісти, такі як лікарі-хірурги, і лікарі-стоматологи, і лікарі-акушер-гінекологи. Якщо говорити про Івано-Франківське, то є вже така статистика за 23-й рік, що перше місце в нас по захворюваності – це рак молочної залози серед жінок, а в загальному перше місце – це рак шкір. Третє місце – рак простати, і далі рак обудової кишки, ось такі захворювання. Що стосується України, то статистика приблизно така сама, як і в Україні. Взагалі в Франківську впродовж 23-го року виявлено близько 900, навіть тисячі нових захворювань на рак. Тобто це ті, які були діагностовані вперше. І більше 4 тисяч, це якщо говорити про Івано-Франківську область, тих, що офіційно зареєстровані. Угу. От ви назвали такі види, рак шкіри. Я, допустимо, людина без медичної освіти, яка не дуже цікавиться цією тематикою, бо немає ніяких скарг, могла б вам заперечити, що як таке можливо, ми живемо на території, де немає завжди сонця палючого, не екватор і тому подібне. Що це викликає? Чи справді сонце, чи те, що ми не знаємо, як від нього захищатися? Насправді багато факторів ризику є, і меланома – це просто рак шкіри, меланома – це один з найагресивніших видів раку, який найшвидше прогресує. Тобто людина може мати просто родимку, яка потім переродиться в рак, вона не бачить цього процесу, відповідно, пізно діагностується, пізно допомогти. Якщо говорити про світ, там менша захворюваність порівняно з Україною. Можливо, тому що все ж таки в світі вже більше працюють якісь заходи профілактичні і нашим людям, і самим треба відповідальніше ставитися до свого здоров'я, тому що дійсно таки в цьому виді раку грає роль дія сонячного ультрафіолетового промінення. Наші люди ще не мають такої культури носіння сонцезахисних кремів, особливо старше покоління, в якого також виявляють часто цей вид раку, але останні роки різні види раку помолодшили. Тобто вони виявляються у осіб молодшого віку. Це вже не є захворювання так само, як і серцево-судинні осіб старшого віку. На жаль, на рак хворіють і молоді люди. Марія, ви згадали за профілактику. Я б якраз хотіла приділити цьому, мабуть, найбільшу увагу у нашій сьогоднішній програмі. Чи взагалі існує профілактика онкології? Якщо так, то яка? Так, звичайно, вона здається простою. Це є такі поведінкові ризики різні. Я думаю, що мій колега про це детальніше розкаже вам.
Так, дійсно, правила профілактики, вони існують, і правила зазвичай є досить простими. Варто зазначити, що більшість видів раку і онкологічних захворювань можна завжди попередити, дотримуючись простих дій. Насамперед, підвищення рухової активності, тобто заняття спортом, відмова від шкідливих звичок, алкоголю, тютюнопаління, збалансоване раціональне харчування і своєчасні медичні огляди, профілактичні обстеження, вони завжди відіграють важливу роль в профілактиці онкологічних захворювань. Якщо ми вже говорили про, наприклад, рак шкіри, тобто фактор, агресивний фактор, який може це спричиняти, це ультрафіолетове випромінювання. І варто в сонячну пору завжди захищатися від ультрафіолетового випромінювання. Тобто використовувати, як казала колега, використовувати сонцезахисні креми, користуватися сонцезахисними окулярами, стежити відповідно за станом власного організму, стежити відповідно за родимками. Якщо, наприклад, родимка чи міняє, наприклад, форму, чи міняє забарвлення, варто звернутися до лікаря, чи дерматолога, чи онколога для того, щоб провести дерматоскопію. Дерматоскопія, вона також відноситься до таких, можна сказати, оглядів, профілактичних оглядів, які націлені на раннє виявлення даної хвороби. Звичайно, є також ще додаткові заходи профілактики. Наприклад, є рекомендації для породіль, щоб годувати дитину, наприклад, грудьми. Це зменшує ризик раку молочної залози. Також варто пам'ятати за імунізацію, тому що є певні види вірусів, від яких можна захиститися за допомогою вакцинації і мати надійний захист для власного здоров'я. Можете саме про вакцинацію трішки більше сказати? Тобто є види раку, які можна попередити, вакцинуючись, правильно? Так, можна так сказати. Наприклад, є група вірусів, які представляють для людини онкопатогенність. Тобто вони є онкопатогенними і здатні призводити або викликати такі захворювання, які призводять в подальшому до розвитку онкологічних захворювань. Наприклад, такі віруси, як вірус гепатиту Б, вірус гепатиту С, вірус папіломи людини, вірус Епштейн-Бара певних типів, вони мають такі певні онкогенні властивості і спричиняють онкологічні захворювання. Щодо вакцинації від гепатиту Б, то вакцинація від даного захворювання входить до національного календаря щеплень і рекомендована дітям за схемою в першу добу народження, в 2 і в 6 місяців. Тобто 3 дози вакцини, вони дають надійний, потужний імунний захист практично на все життя і захищають від інфікування і розвитку захворювань печінки. Також існує вакцинація від вірусу папіломи людини, проте на відміну від вакцинації щодо гепатиту, вона є рекомендованою. Тобто її можна купити за власний рахунок, придбати, наприклад, чи в аптечній мережі, проконсультуватися з сімейним лікарем і в сімейного лікаря або пункті щеплення, провести вакцинацію і захистити себе також від інфікування або захворювання вірусом папіломи людини. Це для кого рекомендована така вакцина, з якого віку, скільки разів? Вакцинація зазвичай від вірусу папіломи людини рекомендується в підлітковому віці, тобто до початку статевого життя. Вірус папіломи людини більше призводить до онкологічних захворювань у дівчаток, у жінок, але проте і така вакцинація рекомендується і представникам навіть і чоловічої статі, тобто в такому плані. Тобто мама, там, як ви кажете, молодої дівчини може проконсультуватися з лікарем, обрати вакцину і провести цю процедуру. І це буде захищати, більше повторювати не потрібно, цього абсолютно достатньо, чи так це треба ще раз там? Ну, звичайно, існують певні схеми вакцинації, і відповідно при консультації з сімейним лікарем він допоможе підібрати і порекомендувати необхідний, тобто визначений курс щеплень в конкретному випадку, але обов'язково повинна бути консультація, тому що сімейний лікар, він постійно веде своїх пацієнтів, він знає про їхній стан, про їхні, наприклад, чи хронічні захворювання, про ризики для здоров'я, і в залежності від того він може надати конкретні рекомендації. Ця вакцина існує вже кілька років, доступна в Івано-Франківську. Чи є якась у вас інформація щодо реакції людей, наскільки вона користується популярністю, чи призводиться до зменшення, наприклад, захворюваності, чи люди кажуть, та ні, нам це не потрібно, ви собі придумали, ви собі вакцинуєтеся. Як реагують? Дана практика, вона більше поширена за кордоном, тому що за кордоном прихильність до вакцинації чомусь вища, ніж у нас в Україні. І, відповідно, рекомендовані щеплення за кордоном, вони більш сприймаються, і люди більше турбуються за власне здоров'я. Тут грає роль, можливо, і той фактор, що ця вакцина належить саме до рекомендованих, тобто не покривається коштом бюджету.
І є також той фактор, що люди не завжди розуміють ризики для свого здоров'я, для здоров'я власних дітей, і відповідно інколи нехтують правилами вакцинації, тобто забуваючи про це, і не просто не приходять, не проводять дані процедури. Я додам трохи, насправді я ще пізніше розкажу про це, але в нас є міська програма, наша затверджена в грудні, 15 грудня сесією міської ради. Це є програма здоров'я мешканців Івано-Франківської міської територіальної громади, в якій є також у заходах такі заходи, які стосуються попередження раннього виявлення онкологічних захворювань. І, власне, туди було закладено кошти з місцевого бюджету саме на такий вид профілактики, а саме на закупівлю вакцини від вірусу папіломи людини, щоб можна було щепити дівчаток, підлітків, молодих жінок. Але завжди будь-які медичні питання, перша точка дотику, коли людина не знає, до кого звернутися, це сімейний лікар. Або, якщо стосується дитини, то це педіатр. Тобто батьки зможуть звернутися до сімейного лікаря, педіатра, спитатися, чи зараз є закуплена, наприклад, вакцина, і чи можна провести таку вакцинацію. Тому якби це також можна зробити можна буде зробити безкоштовно. Чи є якісь побічні дії цієї вакцини? Бо я знаю, що багато людей з моїх знайомих, які відмовляються від вакцинації для себе чи своїх дітей, вони налякані можливими негативними наслідками. Ну, десь там почитали в інтернеті, знаєте. Варто зазначити, що побічна дія і реакція на щеплення – це зовсім різні поняття. Тобто побічна дія, через що більшість, образно кажучи, батьків відмовляється від щеплення власних дітей, аргументуючи це тим, що от буде побічна дія, у дитини виникне якийсь супутній стан, щось розвинеться, щось появиться нове, насправді це не так. Побічні дії вони трапляються досить і досить рідко, але реакції на щеплення, тобто такі як незначне підвищення температури, певно, можливо, загальна слабкість або почервоніння місця ін'єкції, це є звична реакція. Тобто це означає, що організм починає виробляти імунітет, починає виробляти антитіла до збудника, щодо якого проводиться вакцинація. І таким чином організм реагує на це і створює імунну пам'ять. Гарно. Як виявляють онкологічне захворювання? Приходить людина до свого сімейного лікаря, і вона має сама сказати, перевірте мене на щось, чи сімейний лікар має якийсь там бланк і контролює, питав він, не питав про це, як це відбувається? Насправді, якби, завжди варто пам'ятати про те, що відповідальність за наше здоров'я, а у батьків за здоров'я дітей, найперше лежить на нас самих. Але, звичайно, великий вклад в це вносить якби система охорони здоров'я. Що стосується, взагалі, в людей, якби, питання онкології, в людей дуже багато є міфів, що це дорого, що це, тобто, що це вже все смертельно і, нічого з цим не можна зробити, але насправді, якщо бути обізнаним, то, є різні виходи з цієї ситуації. Перша точка дотику, як я вже казала, це сімейний лікар. Якщо ми говоримо про дорослих, то окрім тих всіх якби поведінкових ризиків, які назвав колега, тобто відмова від куріння, здоровий спосіб життя, в нас є певні види дослідження скринінгові, тобто ті, які відбирають серед здорових людей хворих і тих, які мають вже якусь підозру на онкологію, які є безкоштовні, вони забезпечуються програмою медичних гарантій. По договору наші медичні заклади такі підписують договори з Національною службою здоров'я, і вона їм фінансує ці обстеження. І є от таких 6 основних діагностичних обстежень, які допомагають суттєво у ранньому виявленню раку, тоді, коли людина ще ніяких симптомів не відчуває. Перший – це є мамографія, це є рентгенологічне дослідження молочних залоз у жінок. Другий – це є колоноскопія. І наступні – це є такі ендоскопії, тобто види обстежень, коли організм обстежують за допомогою такого ендоскопа, тобто це відео, трубка з камерою, яка нам дозволяє оглянути порожнини. Звучить страшно. Звучить страшно, але зараз детальніше розкажу, насправді все зовсім не страшно. Що це? Це колоноскопія, це дослідження кишківника прямої і товстої кишки, тому що це також дуже поширений, один з найпоширеніших видів раку. Це є цистоскопія, дослідження сечового міхура, тому що рак простати, рак сечового міхура також дуже поширений. Гістероскопія, дослідження матки у жінок.
і бронхоскопія, дослідження легень також ендоскопічне. Хто їх може зробити? Взагалі, профілактично ці дослідження, наприклад, мамографія і колоноскопія, вони рекомендовані якби кожній людині пройти після 40 років. Тобто, якщо людині 40 років, вона свідома і вона звертається до свого сімейного лікаря, він їй дає електронне скерування і людина безкоштовно проходить ці обстеження. Всі решта види обстежень, вони рекомендовані після 50 років, якби кожній людині пройти. Знову ж таки, за електронним скеруванням. Звичайно, що люди мають розуміти, що якщо це планове електронне скерування, то вона може, людина може в будь-якому закладі, який проводить це дослідження і має договір з Національною службою здоров'я, пройти безкоштовно, але це буде в плановому порядку, тобто дасть людей основна проблема, що вони хочуть вже, але їм можуть сказати, що запис може бути на 2 тижні, і до цього варто бути готовим, це нормальна практика, тому що це є не невідкладний стан, а якби з метою профілактичної. Ви сказали про те, що це досить страшно звучить, такі обстеження, так, знаю, я сама, а я також ще забула сказати, що сюди ще входить фіброгастродуоденоскопія або гастроскопія, дослідження стравоходу, шлунку і 12-палої кишки. Так, це не найприємніші процедури, але є також хороша новина, що до цих скопій також безкоштовно забезпечується місцева або загальна анестезія. Якщо людина її потребує, тобто, то це... Ця анестезія також буде безкоштовно людині забезпечуватися. Якщо, наприклад, людині до 40 або до 50 років, але вона би хотіла профілактично пройти це обстеження, вона також може звернутися до сімейного лікаря. І якщо на це є підстави, і на думку лікаря дійсно є, наприклад, в людини, в хтось з близьких родичів помер від такого виду рака, або є якісь отакі фактори ризику, тоді лікар може дати також електронне скерування, але воно вже буде якби в межах іншого пакету також фінансуватися державою. Але знову ж таки, це тільки якщо є підстави лікаря. Ну, тобто не може бути такого, що я просто хочу, бо мені, ну якби, має лікар, мають бути підстави до цього обстеження. Що стосується, наприклад, лікування безкоштовного гінекології, бо це також такий поширений міф, що це дуже дорого і це нереально, все одно прийдеться платити. Насправді також є державні програми, за програмою медичних гарантій, які забезпечують безкоштовним лікуванням. Це є хіміотерапевтичне лікування і супровід пацієнтів. Це є також лікування пацієнтів з гематологічними, онкогематологічними захворюваннями. І третій пакет – це радіологічна терапія, тобто за допомогою таких методів лікування. Це стосується і дорослих, і дітей, і також на кожен випадок раку якби виділяється певна сума закладу, який має підписаний договір з НСЗУ на проведення таких досліджень. Звичайно, щоб цей договір був підписаний, то цей заклад він має мати перелік того всього обладнання і професійно надавати цю допомогу. Якщо в процесі також закупляються ліки відповідно державно, якщо в процесі людині потрібні ще якісь супутні препарати, тобто якісь простіші, не такі дороговартісні, то також вони за національним переліком мають забезпечуватися безкоштовно, і людина про це може дізнатися, тобто про будь-який заклад можна, є такий сервіс, є ліки, на якому можна подивитись наявність в закладі цих препаратів. Також, якщо говорити про Івано-Франківськ, про наші міські заклади, то вони також мають підписані ці договори на оці всі діагностичні обстеження, ці всі ендоскопічні, тобто люди можуть звертатися, вони мають знати, бо досить часто проблемою є недостатня поінформованість людей на те, що вони мають право, чим вони можуть забезпечити. Хочу уточнити, але це мають бути люди, які юридично зареєстровані на території Івано-Франківської громади, чи це можуть бути інші особи? Ні, це можуть бути, наприклад, і внутрішньо переміщені, але якщо декларація, наприклад, в Івано-Франківську, ну, людина йде до свого сімейного лікаря і насправді цю якби процедуру не обов'язково проходити в Івано-Франківську. Людина має право на вільний вибір лікаря, тобто вона може в іншому закладі, наприклад, області пройти це дослідження, якби де їй зручно. Відповідно, так, ну, і лікування забезпечується. Є ще також такі препарати, які відшкодовуються, наприклад, знеболення для хворих, які вже онкологічно хворі. Це якби не до діагностики, але також люди, якби важливо, щоб про це знали. Знеболення для онкологічних хворих також відшкодовується за такою вже зараз досить відомою програмою реімбурсації, доступні ліки з вересня 2023 року. Туди ще включили знеболення. Відповідно, люди можуть безкоштовно також свого сімейного лікаря отримати цей рецепт. Є випадки, коли якісь певні види ліків, обстеження не підпадають під цю програму медичних гарантій, власне для того і створені наші міські програми. В таких випадках ми ці заходи
включаємо в цю програму. Наприклад, також, окрім тієї ж вакцинації для дівчаток від вірусу папіломи людини, ми ще включили дослідження для груп ризику по раку на онкомаркери. І, відповідно, людина вже з міського бюджету може отримати кошти, щоб пройти ці обстеження. І додатково, і навіть знеболення, якщо, наприклад, той препарат не підпадає під програму «Доступні ліки». Ще хотіла би згадати, що у нас щороку проходить такий проект, як «Місяць здорова», є за ініціативи народного депутата Оксани Савчук, коли ми проводимо ще, окрім того, крім тих, які і так проводяться профілактичні огляди, ще додаткові, але якби тут такою родзинкою цього знову ж таки є виїзні консультації. Тобто і на базі поліклінік люди можуть пройти безкоштовні профілактичні огляди, але ми і формуємо, що спеціалісти виїжджають у такі віддаленіші райони нашої громади, наші всі 13 сіл, і оглядають людей, щоб їм було зручно це виїжджати. Тому що в селах є просто амбулаторії з сімейними лікарями, але на допомогу цим лікарям скеровуються і лікарі-хірурги, урологи, акушер-гінекологи. І, наприклад, цього року в нас він проходив у жовтні цей проєкт, то близько більше 3000 людей, і це з них більше десь приблизно 1000 це були мешканці сіл, які скористалися цими оглядами. Ну, гріх вже не скористатись, погодись, вже під саму хату, як то кажуть, приїхали експерти. Ну, насправді так, все одно в людини має бути внутрішня мотивація до цього, бо якщо людина не хоче, то ну, не може лікар затягнути людину насильно на профілактичні огляди. Ну, тут, напевно, варто розуміти нашим глядачам, що якомога швидше виявлена проблема, дає більше результат того, що можна вилікуватися. Так, бо коли вже є клінічні ознаки, тобто, ну, це вже буде така стадія, яку буде значно важче лікувати. Наприклад, якщо говорити про рак грудної залози, у жінок, чим швидше він буде виявлений, наприклад, на ранніх стадіях, там ну, якби, можливість вилікуватися, жити повноцінне життя досить висока, до 95%. Тобто, чим швидше буде виявлений він. Якщо людина все-таки хоче сама перевіритись, подивилась нашу програму, зразу щось тут заболіло, тут закололо, тут родимка якось не такого кольору, здається. Куди бігти, що робити? Зразу до сімейного чи зразу самостійно собі призначати якісь процедури? Дивіться, якщо людина звернеться до сімейного лікаря, вона буде підпадати під критерії, наприклад, то це буде для неї безкоштовно. Звичайно, людина має право самостійно звернутися, але тоді ну, потрібно розуміти, що якісь певні види досліджень для неї будуть вже за її рахунок. Ну, але все одно завжди первинна ланка, тобто повинен бути сімейний лікар. Після консультації сімейного лікаря вже можна буде оцінити реальну картину, чи дійсно є якийсь ризик для здоров'я, чи просто у людини, наприклад, розвинулася, так би мовити, така гіпердіагностика або настрашеність якихось симптомів. І сімейний лікар завжди допоможе оцінити об'єктивну картину і скерувати пацієнта. А чи є такі пацієнти, які от гіпертривожні, і вони в собі виявляють болячки, яких насправді в них може не бути? Симптоматика може бути, але болячок може не бути. Таке також часто, наприклад, може бувати. Тобто, може бути таке, що людина думає, що в неї є певні якісь такі симптоми, хоча об'єктивно при огляді або при дослідженнях можуть не виявлятися жодних симптомів. Тобто, людина своїми, можна так сказати, силою думки навіює собі якісь певні страхи, певні неправні думки. Саме тому важливе має значення своєчасне звернення за консультацією до профільних спеціалістів, навіть у такому випадку, навіть коли людина сумнівається. Я тут знову як прорекламую наших сімейних лікарів, тому що в наших міських закладах практично всі, ну, 90% лікарів, вони пройшли таке навчання, вони мають право надавати допомогу при психічних захворюваннях, таких найпоширеніших. Це така програма MHGAP міжнародна, яка дозволяє сімейним лікарям, вони зможуть вести і депресію, і якісь певні такі легкі, якби, розлади психіки, тому з будь-якими проблемами, знову ж таки, до сімейного лікаря. То. Психологічний стан наскільки важливий для процесу лікування, або навпаки, може вплинути на недосягнення очікуваних результатів під час лікування онкології? Дуже важливий. І самої людини психологічний стан, і навіть підтримка близьких, тобто оточення. Навіть от, якщо говорити взагалі про підтримку, то ну, у нас ще немає такої культури, це друга така дуже важлива тема, у нас також ментальне здоров'я в нашій країні, і вона ну, має набувати якби, також поширення, але в нас люди ще трошки бояться звертатися до психологів, і є така також думка, що
таке правильне, адекватне, підтримуюче оточення в сім'ї людини, воно може мати такий же ж терапевтичний вплив, наприклад, як робота з психологом. Ну, але це має бути дійсно таке оточення, яке готове людину підтримати. А чи є такі програми зараз в міській раді щодо ментального здоров'я? Чи плануються? Так, до речі, такі створення кабінетів ментального здоров'я, вони також закладені в рамках інших міських програм. І, ну, власне, оце навчання сімейних лікарів – це якби такі перші кроки до того, щоб при кожному закладі. В нас в кожному, в принципі, закладі є або є психолог, або, ну, лікарі-психіатри – це вже на більш такому спеціалізованому рівні допомоги. Тому це зараз обов'язково, так, і дуже важливо. От наші глядачі зайняті роботою, навчанням, купа справ, тривоги, замінування шкіл, ще якісь відбуваються речі. Нема коли йти до сімейного психолога, дай Боже, би в рік хоч раз пішли, пройшли ті рекомендовані процедури, це б вже було добре. Які симптоми мають викликати як дзвіночок бути, що варто все-таки піти, навіть якщо ще не пройшов цей рік часу, а вже щось турбує? Тобто можуть супроводжуватися на початку, тобто онкологія може досить довго не проявлятися. Проте, якщо людина помічає за собою появу певних специфічних симптомів, яких не було раніше, тобто, наприклад, схуднення, тобто різка втрата ваги, наприклад, досить тривалий кашель, кровохаркання, яке вже може також розвиватися при певних онкологічних захворюваннях органів дихання, також лихоманка, загальна слабкість, втомленість. Тобто людина бачить, що з нею щось не так. Тобто вона була, от, обратно кажучи, місяць тому все було гаразд, тут з'явився якийсь такий симптом, який не повинен бути в нормі у цієї людини. Тому це є таким навіть найпершим дзвіночком одразу звернутися до лікарів, до профільних спеціалістів, які зможуть оцінити її стан і зможуть відповідно скерувати її для, в разі потреби для подальшого лікування. Ми, можливо, ще щось доповнить пані Марія по цьому питанню. Ну, якщо ми говоримо, звичайно, якби кожен вид раку буде також мати якісь свої специфічні критерії, ознаки. Якщо говоримо про такий поширений в нас рак шкіри, звичайно, що це ми маємо моніторити свої родимки. Особливо це важливо, наприклад, можна робити дерматоскопію перед літнім сезоном і після нього, щоб подивитися, чи щось змінилося. Якщо родимка змінює свою форму, змінює колір, структуру, то тоді якби варто звернутися до лікаря-дерматолога, щоб побачити, чи це не є переродження якби в злоякісний процес. Якщо говорити про молочні залози у жінок, ми постійно, якби лікарі наголошують на тому, що дуже важливе самообстеження жінки. Це можна робити хоча б раз в місяць, наприклад, в душі, тобто промацувати свою молочну залозу, чи там немає додаткових утворень, наприклад, чи там не змінився вид соска, чи немає асиметрії, наприклад, сосків, чи немає такої втягнення шкіри, от як така лимонна кірка. От такі ознаки, чи немає якихось виділень кров'янистих, чи таких прозорих чи жовтих із соска. Тобто, але знову ж таки пам'ятаємо, що коли людина вже помічає такі ознаки, тоді вже точно не варто зволікати і чекати, що вони пройдуть. Тобто це вже якби про це, ну, онкологія в виході, треба обов'язково звертатися до лікаря. Якщо говорити про, наприклад, про рак простати, чоловіки мають особливо після 40 років, мають звертати увагу на те, як вони, чи частіше вони почали ходити в туалет, чи не з'явилася в них, наприклад, кров в сечі, тобто, чи немає якогось утруднення в сечовипусканні. Це такі, звичайно, що такі трохи якби неприємні симптоми, але обов'язково треба звертатися до лікаря, щоб попередити погіршення процесу. Хто більше боїться лікарів, жінки чи чоловіки? Чи зараз стирається вже межа? Я не думаю, що є якась офіційна статистика з цього приводу, але думаю, що все ж таки це залежить від людини. Тобто люди бувають дуже різні, і тут знову ж таки дуже важлива комунікація. Це стосується всього, і вакцинація, як мій колега казав. Якщо правильна є комунікація лікаря з людиною, він буде лікарю довіряти і не буде боятися, і буде виконувати ті всі корисні рекомендації. Тому також, коли є можливість, наші лікарі постійно долучаються до якихось заходів по не тільки по своєму професійному розвитку навчання, а по якихось комунікативних навичках. Власне, це також було, наприклад, і в рамках програми по психічному здоров'ю MageGap, тобто як правильно спілкуватися з людиною, щоб її не злякати, але щоб якби не відштовхнути її, якби не займатися своїм здоров'ям. Ну і сім'я має значення, бо в мене чоловік проходить обстеження, коли я про це згадую. Я
хочу якби потішитися тим, що в нашій громаді насправді на високому рівні всі методи профілактики поставлені. Моя дитина в садочку вже приносить розмальовки про те, як правильно ручки мити, і там мені про це розказує свої 3,5 роки. І в школах, і в навчальних закладах проводиться багато заходів, і студенти-медики беруть цьому участь. Тобто можливостей бути здоровим, як то кажуть, зараз більше, ніж можна було б очікувати. Єдине, щоб люди на це якось реагували, самі про себе дбали. Звичайно, що в нас якби є свої виклики, і вони, ну тобто, повномасштабне вторгнення, і навіть пандемія коронавірусу, вона також дуже суттєво підкосила здоров'я людей, а повномасштабне вторгнення взагалі стало таким тригером, тому що значно зросла рівень і серцево-судинних захворювань, ну і онкологія, тому що такий постійний стрес, він має дуже негативний вплив на наше здоров'я. Але, власне, якби ми маємо всі пам'ятати, що наше завдання – це вижити і зберегти нашу націю. І якщо навіть тяжко думати хоча б про це, що треба зберегти своє здоров'я задля якихось своїх дітей, рідних, і для того, щоб ну, жити в вільній країні. Мені на одному із подій, на одній з подій попалась печенька з передбаченням. І всередині була записочка: хочеш помститись москалям, стань успішним українцем. І здоровим. Успішним і здоровим. Бо без здоров'я, ну якби не буде успішності. Так, на жаль, наш час збігає до завершення. Давайте підіймемо підсумки. Якщо ви хочете на чомусь акцентувати, наголосити, повторити якісь важливі моменти, то, будь ласка, маєте можливість. Хотів би доповнити, щоб люди також завжди звертали, тобто, увагу на перші симптоми, не боялися звертатися до лікарів, тому що навіть повинен бути такий комплексний підхід до власного здоров'я, до власного ставлення до здоров'я. Хочу ж також в рамках сьогоднішньої нашої зустрічі, нашої розмови нагадати глядачам і повідомити, що люди з онкологічними захворюваннями, вони відносяться до групи ризику щодо навіть перебігу інфекційних захворювань. Саме тому варто пам'ятати про заходи, специфічні заходи профілактики, такі як, ще раз наголошена, вакцинації. Саме тому, що перебіг інфекційних хворіб, онкологічних хворих, він є більш тяжчим. Відповідно, за допомогою міжнародних партнерів Україна отримала вакцину від грипу, для профілактики грипу, яка вже я знайшла в нас на Прикарпаття в кількості 560 доз. І, наприклад, навіть 56 доз вакцин вже розподілено і направлено, транспортовано до онкологічного центру, де після індивідуального підходу, після консультації лікарів, будуть рекомендовано онкохворим провакцинуватися, щоб захистити себе. Також вакцина була передана в структурний підрозділ 5-ї поліклініки, де також буде проводитися вакцинація онкопацієнтів після також їх консультації з лікарем і зваження всіх, тобто користі над ризиком. Тому пам'ятати про власне здоров'я, дбати про нього, дотримуватися рекомендованих правил, звертати увагу на комунікацію, які проводять відповідні профільні структури, тобто на всі заклики, на рекомендації. І таким чином наше здоров'я, як то кажуть, в наших руках. Дякую. Я ще додам таку важливу ремарку, про яку ми не згадали. Зараз дуже багато є різних видів, якби маніпулюють станом психологічним наших громадян. І особливо це стосується онкологічних хворих. Тобто якісь такі методи, які не пройшли дослідження, обіцяють людині вилікувати. Це може бути, тобто, якась і гомеопатія, якась народна медицина, ну чи щось в тому плані. І, на жаль, люди покладають на це великі надії і втрачають час. Ну, тобто, це не рекомендовано, це може нашкодити. Якщо ви вже виявили на вас така проблема, тоді треба звертатися за професійною допомогою. Це дуже важливо, щоб не тратити такий дорогоцінний час, тому що від багатьох видів все ж таки онкології можна вилікуватися або суттєво покращити якість життя. Так, дякую. Підтримую те, що ви сказали. І, напевно, всім відома така відомий вираз, що краще потратити 1 гривню на профілактику, ніж потім 20 або й сотні гривень на лікування. Так само з часом. Краще 1 годину виділити на обстеження, ніж потім роками боротися з якимись проблемами. Профілактика завжди однозначно краще, ніж лікувати захворювання. Тобто це більш ефективніше. Це витрачається менше часу, менше ресурсів, і люди залишаються здоровшими. Проте варто звертати увагу. Так, звичайно. Молоді неодружені люди можуть показати цю справку і казати: бач, я готовий чи готова до створення сім'ї. Ми можемо говорити ще дуже багато, але, на жаль, на час добігає до завершення. Дякую, що завітали в гості в нашу студію. Дякую, що ви були з нами. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе.